Смотрите, какая красота, речка. Все такая бурна. Телефон будет тикнеться сейчас. До свидания. Ну, вообще красота неописуемая. Это тиран передательный. Вот все шатается. Речка бурная. Дикие кабаны и кабанчики перескакивают вот тут. Боже, это не передать. Какая это красота глазами, когда это видишь. Это нечто. О. Под зонтом на велосипеде. Криниця глибока, криниця копана, там стоїть Катруся, як намальована. Куть-куть-куть. Тра-ля-ля-ля-ля-ля. Покажи роги. Гляньте, це бичок молоденький. О, или корова уж. Ні, це корова, молода корова. Корови всегда похожі на своїх хозяек. Корова чи ні? Ні, ну, наверное, бик. Господи. Не покажу корову. У них язики такі, вони так заглатують траву, то так підривають її, прям як будто сривають. А губи білі, гляньте, у цього бика. Цок-цок, красивий ростеш, зараза. А це вже корова настояща. У нас, кстати, корова когда-то в селі була. Она такая, ну, как бешеная. Это у тети Маруси мандричихи, что я вот рассказываю про мандричиху. Вот это у тети Маруси была корова мандричиха, она ее пошла... корова была у тети Маруси. Тетя Маруси, кажется, была корова мандричиха. О, Господи. У тети Маруси была корова. И когда-то эта корова, она села ее доить, она ее избила. Корова избила тетя Маруси. Как она ее избила? Коровы есть разные. И тетя Маруся села доить эту корову, и корова ее избила, тетя Маруси. Вибила зуби. Ну, чесно, це я так розказую, а взагалі, ну, ужасно. Корова її збила просто, вибила зуби. Вибила там ще щось, якісь ребра поламала корова. Вона прям її била отак от ногами і топталась по груді корова, по жінці. Потім Маруся лечилась дуже довго в больниці, ми навіть провідувати її їздили. Тому корови різні були. Корова була агресивна, така, що страшне. У нас берёдка була, хвост як задере, ти не поймаєш. Ой, красота, люди добрі. Дощ іде, тут, несмотря ні на що, просто, от природа, я вам передати не можу, наскільки красиво тут. Не знаю, передає тут камера, що-то не передає, але тут просто, люди в такій красоті живуть. Вони говорять, ми вже не замечаємо. Ну, це понятно, я теж возле моря вирос, люди на море йдуть, я говорю, та, що там море? А люди, та, ти що, море? А мені що, море є, що нема? А зараз теж на море хочеться. Так що все. Гляньте, які грибочки красиві, ой. Такі, як смерчки. Ось в цих я сумніваюся, да, які да? Трохи. Да. Це не дуля, це шапка ось така тобі. От такий тобі кукіш, Самвел. Я тут по мосту йшов, а він здивався над мною. Боже, господи. Що ще мені робити? Глянь, які грибочки. Глянь, скільки. Красиво, так? Да? Угу. Це сімейство грибів. Вони такі скользкі зверху, я не знаю, що це за гриби. Самвел, давай хоть пофоткаемся. Ой, пахнуть. Хай росте. Мне такие, как у пандочки, дали беруши такие чьи-то. Мы с Женей на съемках. Такие съемки интересные, вообще капец. Да. Когда будет подходить выход, выпуск мы скажем. А когда? Ничего не сказали. Еще не знаем. Ну, когда скажут нам, когда... Ну, будет вообще весело. Вообще да. Такие... Ну, это будет как такой, как фест такой, как испытания нам дают, а мы типа вдвоем должны справиться. Ну, такие, не в студии, а вот на природе, да. Такое все. Природа. Очень интересно будет. Да. Скажу вам, это интрига. Самвела собака за ногу укусила. Я тут ему перебинтую все. Господи. Дика собака. Надо в сценарист идти. Дика собака. Ось та собака. Укусила за, да, укусила за ногу его. Так. Да. Честно. Честно, ага. Да. За лодыжку. За косточку. У меня девочка вот там укусила. Такой грибочек росте. Пенек срубленный. Вот это козложный опята. Это страшно круто. А вот эти?
Вот это что такое? Это я не знаю. Это на вешенки похоже. Вешенки, да? Вешенки, да. Вешенки. На пеньке вешенки. Угу. Ого, какие. Это ложные пятна, снизу они черные. Снизу черные, да? Снизу черные. Ты руки потом в рот. Вот видишь, какие такие грязно-зеленые? Ага. Это яд. Ого. Руки потом не целовать. А красивые сверху, такие покруче, как такой свинушки, ага. Мясистый, такой как глянцевый, зараза, да? Зараза, его съесть хочется, ага. Манит и манит. Нахлобучивай меня. Це тобі на ужин. Як, щас я його альтерую тобі щас. Ага. Будеш сам? Спасибо, Женя, ні, спасибо. Такой родник называется Выпускники 78. Вода идет, а просто минеральная отсюда. Прям минеральная вода вообще. Настоящая, как боржоми, не знаю. Вкус вообще никакая не моршинская, там никакая, а именно. Ой, обалденная вода. Супер. А что ризерка называется? А це що це воно таке? Картошка з масом? Да. О, я так я буду. Картошка? Дуже вкусно. Да, я так я буду. Картошка, то читься далі на пюрешку, а тобі додаєш мало м'ясної крупи, мало кукурудзи, масло. Манка, кукурудза, масло, так? Да? Так. Да. Томіця, томіця і далі. Тобі ріплянка. А що це ріплянка? Ріпі. Ні, картопляне пюре презентували хорошо. А скажи вкусне з цим, оно з манкою? З гуляшом? Оно з манкою, не просто? Мінтовою, що є. Вкусно, звісно. Це було, коли людина голодна, йому все вкусно. Чого, не узнали, чи що? Ой, божечки, ти мій лапонька. Щас хазяйка прийде. Ну, ти мій лапонька. Такі красавці. Мені такі нравятся, коричневі. Ой, красавець, який ти рижий, рудий. Це Томас би злякався, якби такий кролик був. Перчатку їсть, все їсть. А в нього знаєш, які зуби? Зараз откусає палець. Женя, ти що? Сказився, ти не забереш. Забери. Чу, нравиться, вони все їдять. От, ой, два яких друга. А та ви їсте? Ні, не задразніть, вони бояться. А мені такі більше нравиться. А в тебе який був? Вона маленька була. Міні? Угу. Карлікова. Вень така руська печка. Така якісь сказки, от це. Двоє з ларця, похоже. Дрова так акуратненько сложені. Тут ось такий ось дом, і, значить, таке крыльцо інтересне, з камня сложено. Прям як в якомусь фільмі. Вообще. Природа, конечно, шикарная. Корови йдуть по селу. Та на подработки. В селі, щоб не пропадати. А ну йди давай. Лянь, коровки молока набрали, несуть ви мені домой. Давай, послухай, молодці, давайте. І работать не надо. Корову, ти вмієш доїть корову, Жень? Нет. Самвел научен. Ага, Самвел ще той дуєр. Вообще село таке, все дома, вот смотрите, как красиво. Тут захочеш знайти какой-то вот дом такой, не найдеш. Бархатний сезон, нема одинаковых. Все такі в каком-то стилі таком интересном. Корова за забором їсть траву. Он розы у соседей так не хоче. А это не соседи, или соседи, да? Красивая какая корова. Здравствуйте. Здравствуйте. А мы корову снимаем, ничего? Снимайте, если вам нравится. Это ваша, да? Наша. А как звать? Милка. Милка, о божечки. Они во дворе, да? И не надо газонокосилки. Да. С такой Милкой шоколадки есть не надо. Ой, какая коровка.
Ось люди спокійні, да? Нічого не, та саме, не ругаються, нічого. А некоторі питають, що це ти на мою корову тут, що ти це, що, блин, блин. Авторські права нарушаєш. Боже, ага, дивишся, глаза повикалують. Боже, ти дивишся. Да, ніка корова. Му-му-му. Здрасте. Здрасте. Ой, яка корова, глянь. Ой. Ні. Молочко додому понесла. Культурна, культурна, не гадить. Красавиця. В центрі міста. А тут іномарка поїхала. Ой, вообще. Люди живуть в раю. Та, ну стань, тебе узнають, ні? Хто? Дівчатки. А, ну тест на беременность, знаєш? А якщо я засміюсь? Навіть не узнають. Здрасте. Та нема роботи, безробітні. Я сидим, як попугай, без роботи. Ой, дівчатки, може десь яка підробітка є, може сіна, дрова, нічого не треба. Постирати. Корову даї, кажуть. Корову даї, мілку. Пришли Жені в кафе, сидить собака посреди кафе. Чешська кухня. Собачка. Здравствуйте. Добрий день, спасибо. Українська корчма з чешським характером. Перші страви. Я хочу борщ український, 20 гривень. Сам Бел, ти її дразниш, вона до тебе прийшла. Ти її дразниш, хвати дразнити. Ми заказали Жені борщ український, 28 гривень з м'ясом, без м'яса 20. Женя спрашує, ой, Женя спрашує, я спрашиваю, вони варять один борщ, а потім додають кусочки м'яса, або вони наоборот варять на м'ясному бульйоні, а потім... Витягують м'ясо? Да. Не знаю. Ми як в дурдомі, сидить собака рядом з нами, вона ходить під столом. Потім мужик потянув дівчинку, тільки що в тазик і отак от посередині протягнув. Не коляска, як тазик. Он у нас это, заказывал меню и это все, и коляску катил. Ну тут видишь, оно все такое. Я говорю, тут что, фрейм вот прибит? Все по-домашнему, тут никто не будет разбираться. Ну типа по-домашнему, да, никто. Нет. Просто куда он дитину поволок? Тут была дитина, он ей поволок в тазике. Готовить. Мастер-шеф діти. Ніка не дитину. Тазики. Собака. Це наш офіціант. Собачка, що ти тут бігаєш? В общем, заказали Жені отакі блюда, це називається медвежья лапа. Чому лапа? Тому що, мабуть, от ці от кетчупом каплі. Тут картошка, капуста квашена. І от це все стоїть, по-моєму, 55 гривень. Ні, 55 – це з салатом. Отбивна і салат, а тут ще картошка. А, картошка. Ага, 75 гривень тут все, так? 70. От ця тареляка 70 гривень. Большая тареляка. Самвел, ну можна наїстися, треба було їй борща. Звісно, ми ще блини взяли. Треба було борщ не заказувати. А може хліба попросити, бо у нас один кусочок. Треба хліба, так, хліба. А як його зовут? Куди ще знаю? Кричи, мужчина. Ладно, він ще тут заказує. Дитина упала, повзала під столом. А мужик шов, ногу задрав так над лице. І зробив вид, що хоче нас тут. Роздавив, так. Да. А дитина полізла під столом. Пробачте, а можна вас? Пробачте, будь ласка, Боже. Пробачте мене, що я вас тривожу у робочий час. А можна чуть-чуть хліба? Можна, звичайно. Будь ласка. Ти розсмішиш всіх вокруг. Цю лапу, ой, Боже, я не можу.